З самого ранку журналісти Одеса Лайв перевіряють, у якому стані наразі місто та як ідуть роботи з усунення наслідків негоди. Просто зараз з нами на прямому зв'язку ведучий оперативного штабу Одеса Лайв Дмитро Богомолов. Дмитро, вітаю тебе ще раз. Розповідай наразі, яка ситуація в місті, що вдалося дізнатися. Вітаю, Аліна. Ми зараз знаходимося на вулиці Розкидайлівській, і тут більше за всіх пощастило власнику цього автобуса. Чому? Тому що буквально декількох метрів не вистачило, щоб величезна яма, яка з'явилася вночі, змила просто цей автобус повністю з вулиці Розкидайлівської. Тут адреса Розкидайлівська 55-51, і як повідомляють місцеві мешканці, в цьому місці не було жодних ремонтних робіт приблизно 10 років. А зараз ми бачимо, яма величезна, з розміром приблизно в 50 метрів і у глибину до 2,5 метрів наприкінці цієї ями. З комунікації ми побачили там дещо невеличкі труби та кабелі, таких як якихось колекторів тут немає. Тому можна зробити висновок, що вода сходила зверху з вулиці Старопортофранківської приблизно 2 кілометри. Цей потоп зливав все, не потрапляв під асфальт і підмивав цей пісок, і все обвалилося просто. І тепер тут дійсно небезпечно навіть проходити, гуляти, і це може і далі піти. А наразі тут не було ні комунальників, жодних служб, щоб хоча б це якось огородити. Як ще нам повідомили місцеві мешканці, з якими ми встигли поспілкуватися, що приблизно 2-3 роки тому вже було подібне обвалення, але, звісно ж, менших розмірів. Воно було там далі, приблизно метрів 100-200 у бік Старопортофранківської, і воно, звісно ж, було менше за розмірами. Отже, ми будемо слідкувати за тим, що відбувається. Сьогодні знову поїдемо ще до Пересипі, якщо зможемо туди дістатися, тому що там повідомляють, що вода вже під пояс підходить. Там навіть повідомляють, що током нібито постраждала від току одна з жінок на Атамана Головатого. Цю інформацію будемо перевіряти і скоро про все повідомляти. Аліна. Дякуємо тобі, Дмитре, за інформацію. Як завжди, вичерпно. Далі тримай нас у курсі подій. Дмитро Богомолов, ведучий оперативного штабу Одеса Лайв, був з нами на зв'язку. Ну, а ми переходимо до інших подій. Численні підтоплені вулиці – не єдина проблема, що виникла через зливу зі шквальним вітром. На композитора Ніщинського внаслідок негоди обвалилася стіна. Ба більше, з'явилися тріщини і на інших будинках. На щастя, серед людей ніхто не постраждав, проте аварія потрощила 4 автівки. Як повідомляють місцеві мешканці, зруйнована будівля житловою не була. Зараз чекаємо машину з СТО, яка її заберє на лафет і відвеземо, і будемо оцінювати ситуацію. Ну, по даній ситуації, якщо найголовніше, щоб була рама ціла, і можна буде поміняти, з іншої машини взяти кузов, ну, і поставити, вона міняється. Купав я її года 4 назад, машина 2008 року, ну, я второй владелець, ну, вот, получается, в неї дуже багато було вложено, непосредственно, правда, це в ходову частину там все це діло, будемо сподіватися, що вона не пострадала. Двоє іноземців вкрали з автівки одесита особисті речі, коли той розвантажував багажник. Як повідомляють у прес-службі Нацполіції, одного з правопорушників вдалося затримати неподалік від місця злочину. Інший втік на власній автівці, проте його невдовзі зупинили на вулиці Левітана. Обидва громадяни країн Закавказзя віком 36 та 32 роки і наразі перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Поліцейські оперативно затримали двох іноземців за підозрою у крадіжці з автомобіля «Одесита». Коли потерпілий розвантажував запарковану на вулиці стовповій машину, двоє зловмисників через відчинене вікно витягли його сумку з особистими речами та грошима. В ході першочергових розшукових заходів працівники управління карного розшуку Одеської поліції та відділення поліції номер 3 Одеського районного управління номер 1 затримали одного з правопорушників біля місця скоєння злочину. Інший на своїй власній автівці втік, але невдовзі був зупинений на вулиці Левітана. «Динамо» віддало 12 футболістів в оренду чорноморцю. Як повідомляє офіційний сайт клубу, у наступному сезоні за чорно-синіх зіграють один воротар, два захисники, 7 напівзахисників та 2 нападників. Усі вони підписали угоду на один рік до кінця сезону 21-22. А я нагадаю, що фанати команди моряків наразі обурені діями керівництва клубу і обіцяють, що будуть зривати всі домашні матчі чорноморця.
В Одеському зоопарку з'явився новий вид приматів – макак-лапундерів. Через короткий та загнутий хвіст їх ще називають свинохвостими макаками. Зазначу, лапундери в одеському звіринці з'явилися вперше і одразу 6 особин – 2 самця та 4 самки. Про це стало відомо з офіційної сторінки зоопарку у Фейсбук. На честь цієї події 24 липня, у суботу, там пройде День мавп, де на гостей свята очікує весела програма з конкурсами та іграми від аніматорів, а також майстер-клас з орігамі. Наприкінці свята відбудеться показове годування нових мешканців. А тим часом екологи оцінили збитки від стихійних сміттєвих звалищ у 2 мільйони 700 тисяч гривень. За даними Держекоінспекції, тільки з початку 2021 року зафіксовано 73 звернення громадян щодо незаконних сміттєзвалищ на території Одеської та Миколаївської областей. Зокрема, на Одещині такі звалища є на землях Фонтанської ОТГ, а також на виїзді з села Олександрівка. Подекуди відходи намагалися палити, проте це призвело до ще більшого забруднення земель. Як повідомляють у відомстві, проти посадовця Фонтанської територіальної громади вже склали протокол про адміністративне правопорушення.